Сильний сморід побутових відходів із хлорними ароматами ми відчули, піднявшись на другий поверх до сміттєпроводу. Уся проблема у тому, що трубу, по котрій рухається сміття згори, має великий закритий отвір, через який комунальники періодично проштовхують брухт до сміттєприйомнику. Вони прийшли, відрізали ось цей люк, свинтили його якимись вірьовочками спеціальними. Вот. И как бы потом постоянно начал прорываться, все равно вонь стояла, мусор прорывается. Вот этот мусор, вот эта здоровая дырка, хлоркой засыпали, это мы нюхаем каждый день. Воняет у нас в коридоре, воняет у нас в квартире, потому что дверь у нас не двойная. То есть как бы меня такое не устраивает. И то мусоропроводи, что вы бачили, та дырка, это мы просто вырезали, чтобы достать вот этот негабаритный сміття, бо его так практически не можно достать. Не можна. Тут ще така конструкція у там у камері зроблена, що воно не прямо випадає сміття, а воно зігзагом. Там проблем не взагалі воно його. Його треба тільки заварувати. Однак закріплений металевий лист аж ніяк не може втримати масу сміття, що падає з усіх поверхів. Ми зробили, закрили жестю. Ну так ці уборщики мусора, вони ж беруть, воно забувається. Це таки 16 етажів. Вони прибувають з другого етажа туди до мусорокамери. І тим самим вони його знімають. І знов та сама проблема в нас. Останній рік, може, оце така проблема у нас, що сміття забивається і брудно біля під'їзду. Раніше такого не було. Смітник вимивався. Проблема з сміттєпроводом з грудня не було. Чисто було завжди. Причина забивання банальна. Люди викидають такі види сміття, що непридатний обслуговувати сміттєпровід. Про це неодноразово доносились до жильців через об'яви. Висить об'ява: шановні мешканці, не викидайте великогабаритне сміття в мусоропровід, бо воно забивається. І просили людей, що щотижнево в нас воно забивається, це сміття. Попереджали, якщо ще раз буде забити, ми просто без попередження заварюємо їх. Люди страждають нижніх поверхів, другий, третій, четвертий. По дев'ятий етаж забили, винесли отакий мішок картошки гнилої, забили отакий ковьор. На інформацію про можливе заварювання люків більшість жильців відреагувало негативно. 30 років не забивалося, а тепер забивається. Забивається щотижнево. Ми його нічого не рішали. Скажіть, якось страна міра це робиться. У мене чоловік хворий, він не може виносити. І він рішуче проти того, щоб заварювали сміттєпроводи. А знаєте, от на рахунок другого поверху, я розумію, ту жіночку, які діти хворі. І це найлегше сказати. Ми не можемо зремонтувати, ми заваримо. Всі заваримо, її проблеми дуже серйозні. Але ж інженер є, правда ж є? У них інженер у СББ. Ще там є люди, які можуть зрозуміти і вирішити цю проблему так, щоб і жінці не було проблематично. Може там якусь зробити, так хомут якийсь поставити. Деякі мешканці категорично не погоджуються із тим, що майданчик для сміттєвих контейнерів доведеться шукати у малому дворі, долаючи певну відстань. Їх також не влаштовує, що з майданчика для баків буде витікати смердюча рідина, як у інших дворах. Противники заварювання виступають за те, щоб сміттєвий контейнер завжди знаходився зачиненим у смітнику. З яких причин це зробити останнім часом неможливо, пояснили представники ТОВ МЖЦ. Це пов'язано із специфікою будинку і з вигрузкою сміття, тому що в даному будинку є сміттєпровід, в якому передбачено, що сміттєпроводу сміття зразу попадає в контейнер. На даний час ми, якщо подивитися на конструкцію сміттєкамери, туди євроконтейнер не зайде. І для того, щоб євроконтейнер сюди поставити, то більш, мабуть, практичніше було заварити сміттєпровід. От. А для того, якщо навіть поставити сюди євроконтейнер, він не буде мати своєї функції, не буде виконувати функції свої, тому що мешканцям все одно потрібно буде спускатися і окремо викидати сміття у контейнер. Не вистачає, за словами комунальників, і кадрів з прибирання. Я сама вже працюю тут 26 років, і у нас осінь була проблема. У нас оце ще сміття грузив працівник, мужчина. І він перейшов на другий будинок. Він просто, це мужчина, не видержав, він перейшов на другий будинок. З другого боку, мешканців нижніх поверхів картини із сміттям під вікном та сморід з мухами також не влаштовує. Вони згодні заварити люки. Баки – це ж просто кошмар. Ви подумаєте, чоловіки, які ці баки таскають. Я довго добивалась, поки колесики приділали йому, щоб він мог просто вбирати у мене їх з-під окна, тому що вони стояли у мене просто під окном. Приділали колесики, але все одно бак 100 кілограм, мусора там 100 кілограм. У нього реально просто сил немає. Я його понимаю, но он меня тоже должен понять. Я не могу это все видеть и нюхать у себя под окном. Поэтому я, конечно же, за то, чтобы заварили.
Сусіди з комунальниками висловлювали один одному свою точку зору. Опісля усі зійшлися на тому, що із мешканцями кожної квартири ініціативна група сусідів проведе роз'яснювальні бесіди стосовно правил користування сміттєпроводами. Самі ж комунальники запевнили громаду під'їзду, що в них немає прямої мети заварити смітникові люки. Якщо б не забивали цей мусоропровід, то не стояло питання про заварювання. Якби щотижнево не забивався сміттєпровід. Нас не така ціль, що просто взяти заварити. Ми тільки в тому випадку хочемо заварити, оце пострадають діти. А якби мешканці не закидали оце таким, ми його не заварювали. Стояв він 30 років, хай би він стояв ще 30 років. Нас нема мети, щоб прийти вам зробити якусь пакость тільки для того, щоб заварити. От не забивайте і не буде проблем. За результатами сусідських обходів із 40 квартир за заварювання висловилися жильці лише трьох. Мешканцям двох квартир – байдуже. Тож будемо сподіватися, що усі сусіди знайдуть порозуміння у цьому питанні. І люди більше не будуть забивати загальний сміттєпровід своїм габаритним непотребом. Адже саме це і робить заручниками смердючого полону мешканців нижніх поверхів. Не можу терпіти, коли я виходжу на вулицю. Це коли я жду маму, коли мама взиває ліс. От там так воняє плохо, я дихати не можу. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія Барт.